Сьогодні ми розповімо вам про те, як досягти комфорту під час вагітності, спробуємо допомогти вам налагодити спілкування зі своїм малюком і дамо вам кілька практичних порад. Життя майбутнього чоловічка починається в той момент, коли в організмі жінки зливаються дві клітки – чоловіча і жіноча. Ви ще нічого не відчуваєте, проте нове життя вже зародилося. При поділі клітина просувається до того місця, де їй призначено оселитися на 9 місяців. Цей шлях триває весь перший тиждень. Чи могли вплинути шкідливі звички на розвиток дитини? Хвилюватися з цього приводу не варто. В перші тижні вагітності діє принцип «все або нічого». Якщо вагітність наступила і триває далі, значить все гаразд. Ніщо на дитину не вплинуло. Інакше запліднення просто не відбулося. Ваше тіло непомітно готується до змін. Ви можете відчувати втому, сонливість, металевий присмак у роті, огиду до їжі. Коротше кажучи, відчувати ви починаєте себе по-іншому. І у кожної жінки це відбувається по-різному. Визначити вірогідність вагітності на першому місяці можна тільки за допомогою тестів, які продаються в аптеці. Якщо ви ще тільки здогадуєтеся, що вагітні, або вже твердо впевнені в цьому, намагайтеся надмірно не хвилюватися і не переживати. Все це вже може позначитися на емоційному розвитку дитини, хоча вона ще й дуже мала і більш схожа на яблучну кісточку. Нове життя всередині вас вже почалося. Стан вагітності – це зовсім нові відчуття для жінки. Її тіло переживає як зовнішні, так і внутрішні зміни і вимагає до себе іншого, більш обережного ставлення. І чим глибше ви відчуваєте свій новий стан, тим легше ви зможете досягти комфорту та подолати легкі недуги. Починати потрібно з самого ранку. Тільки-но прокинувшись, але ще не розплющивши очей, потягніться всім тілом, роблячи рухи, схожі на буравчик. Розминайте руки по черзі. Спочатку кисті, потім передпліччя та лікті. Погладьте або розітріть шию. Тепер настав час привітати малюка. Покладіть руки на живіт, права рука вище, а ліва нижче. І починайте поперемінні погладжування. Скоріше за все, малюк не буде довго чекати, а одразу ж привітає вас у відповідь. Погладьте кілька разів живіт рухами по колу, зробивши кілька повних обертів. Тепер, не поспішаючи, сядьте у ліжку, все ще не розплющуючи очей. Увіпріться обома руками на коліна, прогніться і знову потягніться кілька разів. Не забувайте активно ворушити пальцями рук та ніг. Це забезпечить необхідний приплив крові. Тепер розплющуйте очі, знайдіть собі опору та повільно встаньте. Ще трішечки потягніться, легенько погойдуючись на ступнях. Остання вправа.
вправа буде на вирівнювання хребта. Поверніться спиною до стіни, слідкуючи, щоб п'яти, лопатки та потилиця торкалися її поверхні. Ось і все. Намагайтеся зберегти гарний настрій протягом усього дня. Прислухайтеся до свого тіла, і воно обов'язково підкаже вам, коли треба відпочити, а коли зробити розминку. Головне, не втрачайте власного самовідчуття, і тоді все у вас буде в порядку. Незрозуміло, з якої причини вагітним не рекомендують відвідувати басейн. Адже це насолода і до того ж абсолютно безпечна. Спеціальні вправи та плавання лише допоможуть підготуватися майбутній мамі до пологів і ніяк не зашкодять їй. Хочемо запропонувати вам кілька вправ, які можна виконувати в будь-якій водоймі. Спокійно лягте на воду та довіртеся їй. Відчуйте, як розслабляється кожен м'яз вашого тіла. Ця вправа дуже корисна для подавлення у собі неспокою та страхів. І навчить вас розслаблятися, що надалі знадобиться вам під час переймів у пологах. Друга вправа – стрибки у воді. Під час виконання цієї вправи зміцнюються м'язи живота та зв'язки. Активно задіяні м'язи рук та ніг. Під час стрибків утримуйте рівновагу за допомогою рук. Третя вправа – на затримку дихання. Мета цієї вправи – навчити маму та малюка затримувати подих. Це теж допоможе при пологах. Крім того, під час виконання цієї вправи розвантажується поперековий відділ хребта, а шийний відділ працює на скручування. Відпрацьовується розтяжка м'язів промежини та стегна. Працювати над затримкою дихання може під час пірнань, перевертань у воді та під водою, отримуючи від цього справжнє задоволення. П'ята вправа – це дуже гарна профілактика варикозного розширення вен. Спираючись на м'яч, активно працюйте у воді ногами. Ви вперше даєте своїй дитині олівці та папір. Сонечка, от це бумага. Вот это карандаши и фломастеры. Вот так открывается. Держи листы. Звісно, спочатку дитина все досліджує. Потім, коли вона розуміє, як працювати з новим предметом, починає малювати. Сонечка, что это такое, зайчик? Это? Да. Что она нарисовала? Не знаю. А на что-то похоже? Не знаю. Что это такое? Это на кошечку похоже? Мама наполягає на тому, що малюнок має бути на що-небудь схожим. На що-небудь звичне. Зайчик. На кошечку или на зайчика похоже? Ні. Может, на собачку? Нет. А на что? Яйцо. На кошечку. Дитина погоджується. Нехай буде кішечка чи щось інше. А малювала вона зовсім не те. Когда они видят первые рисунки, они часто во всей, это во всем мире, думают, ну это неинтересно, это он еще не знает, как рисовать. А в общем он рисует другое, он рисует свою историю. Все, что он, наверное,
можно сказать, чувствовал, когда он был в Батигинском. Вот. И мне кажется, что это для него очень-очень важно рассказать эту историю. Перші малюнки маленької людини дуже важливі. Вони дають нам можливість зрозуміти, що всі діти віком від 1.5 до 3 років у своїх малюнках відображають своє світосприйняття ще до народження, так як вони його відчували ще в утробі матері. До того ж, ці малюнки повторюють один одного, незалежно від місця народження дитини. Варенка та Олів'є Марк – відомі європейські психоаналітики. Батьки Варенки – вихідці з України, емігрували після революції. Варенка народилася в Парижі, але російський світ добре знає. Одна з найбільш цікавих робіт Варенки та Олів'є присвячена першим малюнкам дитини. Протягом 30 років вони збирали та аналізували малюнки дітей з Японії, Індії, Афганістану, Середнього Сходу, Магрибу, Європи, Західної Африки, Північної та Центральної Америки, Росії, Грузії та Вірменії. Проаналізувавши перші штрихи та малюнки дітей віком від 1.5 до 4 років, вчені дійшли висновку, що існують універсальні процеси у трансформації символів. Як не дивно, але перші малюнки дітей дуже схожі. І зовсім неважливо, народилася дитина у сім'ї туземців в Африці чи у манірній Англії. Отримавши олівець, вона починає малювати. Перш за все не те, що бачить навкруги, а те, що відчувала, бачила в утробі матері. Як правило, це окружності, уривчасті лінії та точки, які повторюються в певному ритмі. Варенка та Олів'є дійшли висновку, що ці графічні зображення ілюструють стан, у якому відчувала себе дитина до народження. Тому на різних континентах діти малюють одне й те саме. У багатьох малюнках можна знайти картину тіла людини у зародковому стані, побачити портрети ембріонів, епітеліальної тканини, сперматозоїдів. Придивіться уважно, ці збіги не випадкові. У наших дітях живе таємне древнє знання, і тільки наша неуважність не дає йому виявитися. Маленькі художники малюють картинки, які дивовижно співпадають з наскальними малюнками первісних людей, фотографіями галактики та із зображенням мікроорганізмів. Коли ви вперше тримаєте в руках малюнок своєї дитини, не намагайтеся інтерпретувати зображення на свій лад. Повірте, вона малює те, що ви вже давно забули. Єдине, що ви можете – зберегти перші штрихи маленької людини і, можливо, звернути увагу на тривожні моменти. Я думаю, когда ребенок, может быть, не видит, что есть возможность карандаши всех цветов, что они, может быть, иногда очень часто берут черный карандаш просто, как будто они не видят, что есть зеленый, красный, и что как-то они не... Или они, им трудно выбрать, как, что, как. И тоже, когда ребенок немножко... Старший говорит, я не умею рисовать. Это все-таки же грустно, все дети умеют рисовать. Так что он что-то, чего-то боится. Может быть, что будут его критиковать. Батьки можуть допомогти своїй дитині, просто давши їй папір та олівець, щоб вона мала можливість малювати. Батьки мають доброзичливо приймати все, що дитина намалює. Тому що якщо дитина вільна, то вона малює надприродні речі. Вона самостверджується. А якщо їй вказують, що потрібно малювати, і говорять, це добре, це погано, то її примушують бути слухняною, а не тим, хто вона є насправді.
Незабаром ваш малюк зробить перші кроки. Отже, потрібно потурбуватися про зручні черевички для нього. Вибирати взуття для дитини справа досить важка, оскільки можна багато разів запитувати у нього, чи давить його ніжка у черевичок чи ні, об'єктивно відповісти на це питання малюк поки що не зможе. І не дивлячись на різноманіття кольорів та фасонів, які так до вподоби, іноді досить важко підібрати потрібний розмір або повноту. Для того, щоб взуття, яке ви придбали, не виявилося замалим або ж навпаки надто великим, потрібно при купівлі використовувати макет ніжки вашої дитини. Виготовити його зовсім не важко. Поставте ніжку малюка на листок цупкого паперу та обведіть її олівцем або ручкою. Потім додайте по всьому контуру кілька міліметрів, наприклад, від 1 до 5. Нарешті можна вирізати макет. Коли у магазині ви підберете взуття, то спробуйте лише вкласти ваш макет всередину черевички. Якщо макет ліг рівно, без перекосів, то і ніжці малюка там буде зручно. Зверніть увагу на застібки. Зважте на те, що спочатку вам буде легше впоратися із пряжками, застібками-блискавками та липучками, ніж із неслухняними шнурками. Є ще одна важлива умова при виборі взуття – це гнучкість підошви. Увага! Ступа дитини у черевичку повинна рухатися так само легко, як і при ходінні босоніж. Не забувайте час від часу перевіряти, щоб взуття відповідало розміру ніжки малюка. Промацайте носок черевичка. Відстань між ним і пальчиками дитини повинна становити приблизно 1,5 см. Потім промацайте бокову частину, щоб впевнитися, що найширша частина ступні співпадає із найширшою частиною черевичка. Перевірте, чи не намулює верхня крайка черевичка щиколотку малюкові. І не забувайте про те, що яким би чудовим не було взуття, дуже корисно інколи обходитися без нього. Дітям, що не вміють одягатися самостійно у дитячому садочку, дуже важко. У дитини з'являється відчуття дискомфорту від того, що вона повністю залежить від дорослих. А порівняння з іншими однолітками не додасть малюкові впевненості у собі. Починати привчати дитину до самообслуговування потрібно якомога раніше. Найкраще для цього підходить той період, коли малюк все намагається робити самостійно. Змиріться з тим, що спочатку процес одягання буде тривати дуже довго. Не потрібно нервувати та поспішати дитині на допомогу. Якщо ж ваш малюк зовсім не бажає бути самостійним, спробуйте пофантазувати. Зробіть процес одягання цікавою грою. Запропонуйте дитині одягти по черзі себе та улюблену іграшку, яка теж піде на прогулянку. Не забувайте коментувати кожну дію. Відведіть вдома для малюка поличку та вішалочку на невеликій висоті, щоб він знав, де знаходиться його одежа. Будьте певні, власна шухляда змусить дитину відчути себе дорослою та підштовхне її до самостійних дій. Після повернення з прогулянки можна влаштувати змагання, хто акуратніше складе власні речі. Намагайтеся хвалити дитину навіть тоді, коли у неї щось не виходить, підбадьорювати її. У малюка, що впевнений у собі, все виходить набагато краще. Якщо ви уважніше слідкуватимете за малюком, то неодмінно помітите, що за допомогою міміки та жестів він сповіщає вас про свій настрій. Посміхається, коли йому весело, клює носом, коли хоче спати. На обличчі дитини відображаються найрізноманітніші емоції. Із самого початку малюк вивчає ті обличчя, що потрапляють у поле його зору, і особливо обличчя мами. Це перше, про що немовля дізнається у поки що чужому для нього світі. Не дивлячись на те, що дитина поки що не вміє чітко фокусувати на чомусь свій погляд і бачить все неначе через завісу, маму та вираз її обличчя вона вже здатна розрізнити. Вчені з'ясували, що завдяки вродженому інстинкту немовля здатне імітувати деякі жести та міміку батьків. Тому посміхніться дитині, погримасуйте, лагідно поговоріть із нею. Так крихітка навчиться копіювати ваші жести та міміку. Вивчити мову жестів зовсім не складно. Краще це робити з 9-10 місяців. Придумайте свій власний невеличкий словник знаків і розділіть його на дві частини.
Перше – це жести на позначення предметів. Квітка для малюка може асоціюватися з приємним запахом, тому спочатку покажіть дитині квітку, потім піднесіть її до носа і глибоко вдихніть аромат. Як гарно пахне! Тепер запропонуйте малюкові зробити те ж саме. Можливо, на першому занятті дитина не виконує ваші завдання так, як ви просите. Та майте терпіння. Кожного наступного разу все буде виходити краще і краще. Почитай мені казку, покажіть малюкові яскраву книжку, чітко вимовте кілька разів слово «книга», а потім покажіть, як вона відкривається. Тепер зробіть відповідний жест, розкрийте долоні, як обкладинку. Згодом малюк запам'ятає ваші рухи і читати ви будете все частіше за проханням своєї дитини. А ось яка пташка. Щоб зобразити пташку, досить лише помахати руками, як крилами. У такий спосіб познайомте малюка із іншими тваринами. Головне спочатку показати предмет, потім назвати його і зробити відповідний жест. Психологи стверджують, що малюки, які спілкуються з батьками за допомогою міміки та жестів, надалі розуміють більше слів та понять, і словниковий запас у них набагато ширший. А тепер ми їдемо на машині. Покажіть крихітці іграшкову машину. Не забудьте вимовити «машина», а потім зобразіть, як ви керуєте уявним автомобілем. Друга частина вашого словника – жести для спілкування. Із їх допомогою ви зможете розмовляти із своїм малюком. Якщо ви зайняті важливою розмовою, а дитина голосно грається поруч, скористайтеся так добре знайомим з дитинства жестом. Піднесіть палець до рота і промовте чітко та ясно. Тихіше. Хай і не відразу, але малюк запам'ятає цей жест. А можливо, ви вигадаєте щось інше, що буде зрозумілим для вашої дитини. Головне, щоб ви із крихіткою спілкувалися однією мовою. Якщо малюк більше не хоче їсти або гратися, то вивчіть із ним жест досить. Нехай краще він відведе рукою те, чого не бажає, ніж буде виридувати. Так ви зрозумієте його дуже швидко. Точнісінько так ви зможете навчити дитину словам «спати», «не знаю», «до побачення» та багатьом іншим словам. Бажаємо вам натхнення у вихованні своїх дітей і сподіваємося, що наші поради стануть вам у нагоді. До побачення!